День 21. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. З Євангелія від Луки. Мати його і брати прийшли були до нього, та за через народ не могли до нього доступитись. Його повідомили: «Мати твоя і брати твої стоять на дворі, хочуть побачитися з тобою». Він же у відповідь сказав їм: «Мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і його виконують». Жити словом Ісуса, як Марія. Молімося про серце, яке глибоко живе Словом Божим. З дитячою ніжністю наближуся до Марії. Попрошу її, щоб вона була зі мною, коли я буду роздумувати над Словом Ісуса з сьогоднішнього Євангелія. Довірю їй час своєї молитви. Буду супроводжувати Марію, яка бажає зустрітися зі своїм сином. Вона не може до нього дістатися через натовп. Зверну увагу на її тишу. Наближуся до Марії, щоб поговорити з нею про її любов до Ісуса, про материнський досвід його присутності. Що я можу сказати про мою щоденну потребу зустрічі з Ісусом? У щирій молитві звернуся до Марії, що вона упросила мені глибоке прагнення за Ісусом і досвід Його живої присутності в моєму щоденному житті. Ісус показує мені особливо місце зустрічі з Ним самим. Це Слово Боже. Слухання Його слова приведе мене до близьких відносин з Ісусом. Слово Боже може породити в мені відносини з Ісусом, які перевищують найглибші людські відносини. Слухаючи слова Ісуса, подивлюся на Марію і буду роздумувати про її глибокий зв'язок з Ісусом. Я буду захоплюватися її прекрасною любов'ю до Ісуса, яка зародилася в ній з моменту першого прийняття нею Слова Божого в Назареті. Ісус нагадує мені, що слухання Його Слова повинно вести до Його виконання. Слово Ісуса містить життя. Воно хоче наповнити моє життя так само, як воно наповнило повністю Маріїне життя. Життя Марії показує мені, якою прекрасною стає людина, котра живе згідно з Божим Словом. У сердечній розмові з Марією віддам їй своє життя, щоб вона стерегла в мені Слово Ісуса. Я буду звертатися до неї в ці дні словами: «Мати моя, стережи в мені слова Ісуса». Школі Богородиці. Слова Ісуса про те, що моєю матір'ю, братами є ті, хто слухає і живе Його Словом, це заклик стати Марією і Його братами. Вона сказала нам: «Я є благодать, послана Небесним Отцем, що вам допомагала жити Словом мого Сина». Вона прийняла Його в Назареті, народила, жила й утілювала, як ніхто інший із людей. Вона вчить нас, що роздумуючи над Божим Словом щодня, ми стаємо подібними до неї
Ісус народжується в нас. Усе починається вдома, у сім'ї. Послання Богородиці Цариці Миру 25 серпня 1996 року. Дорогі діти, слухайте, бо хочу говорити до вас і закликати вас мати більше віри та довір'я до Бога, котрий вас безмежно любить. Дітоньки, ви не вмієте жити в благодаті Божій, тому знову всіх вас закликаю носити Слово Боже у своєму серці й у думках. Дітоньки, поставте Святе Письмо на видному місці у своїй сім'ї, читайте його й живіть. Наставляйте своїх дітей, бо якщо ви не є для них прикладом, то вони зайдуть у безбожність. Роздумуйте і моліться, і тоді Бог народиться у вашому серці, і ваше серце буде радісним. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, мати, ти проходиш через Євангеліє в тихості, не привертаючи до себе уваги. Ми любимо тебе. Ми любимо твій спосіб життя і твоє поводження згідно зі Словом. Навчи нас цього. Мати, ми хочемо бути схожими на тебе. Допоможи нам дослухатися, зберігати і виконувати Слово особисто і в наших сім'ях. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію. Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього Небесного Двору, цілої Церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні і любові Тобі віддаю і посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою всеціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь. Господь з вами. І з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці Миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух. Амінь.